брати і сестри. Маю велику радість разом з вами, особливо з цієї можливості, що можу молитися насамперед сьогодні в особливий день, коли ми вшановуємо великого, не боюся сказати цього слова, великого свідка Божої любові, а особливо свідка Божої надії, який старався впровадити людей з новою вірою, глибокою вірою в те, що треба буде відповісти на сучасні виклики сучасного світу. Іоанн Павло II в особливий спосіб впровадив усіх віруючих в те, що коли своїми словами «Дук ін альтум» випливи на глибину, зайди на глибину, відкрий своє серце для Бога. Коли він ці слова промовляв в особливий спосіб, то вони особливо лунали з глибини його серця. Тому що в особливий спосіб він старався, відкриваючи своє серце Богу, відкриваючи своє серце на його слово, він старався це слово приймати і цим словом жити. Для нього особливо було важливо почути те, що Господь промовляє до його серця. Коли ксьонц Лукаш сказав мені, яка Євангелія буде на сьогоднішню урочистість, я скажу вам так делікатно, я дуже зрадів. Тому що ця Євангелія, вона в особливий спосіб торкає глибини кожної людини. Вона сьогодні в особливий спосіб кожного з нас питає, чи любиш ти Бога? Наскільки любиш ти Бога? Наскільки довіряєш ти Богу? Наскільки відкриваєш ти своє серце для Бога? Наскільки сьогодні Господь, Бог, є потрібен тобі у твоєму житті? І в особливий спосіб сьогодні нам допомагає на це питання відповідати Іоанн Павло ІІ. Приклад його святості. Ми знаємо, що ніхто ніколи не народився святим. Тільки Пресвята Діва Марія, яка була почата без гріха, і святий Пресвятий, який є Господь Ісус, народжене Слово. Кожного Іоанн Павло ІІ, як той, хто йшов дорогою до святості, той, який показує, наскільки можна своє життя відкрити, наскільки можна своє життя довірити Богу, наскільки можна йому довірити, щоб це він був у мені, щоб це він змінював мене. І тому сьогоднішня Євангелія в особливий спосіб показує Петра, апостола, той, який став на чолі. І Ісус його запитує тричі, наскільки ти мене любиш? І чому потрібно було це триразове питання? Одні з екзегетів, які тлумачать цей фрагмент, вони кажуть, що тричі він питає, тому що три рази Петро зрікся Ісуса, коли його питали, чи знає він, хто такий Ісус? Коли він боявся, коли Ісуса було спіймано. І він тричі від нього відрікся. І деякі пояснюють, що цих три питання «Я тебе люблю, я тебе люблю, я тебе люблю» означають, що я віддаюсь тобі наново. А можна їх тлумачити, ці питання, ще в інший спосіб. Сьогодні, дивлячись в призму цього, що сказав святіший Іоанн Павло ІІ, «Дук ін альтум» – випливи на глибину. Щоби виплисти на глибину, потрібно насамперед достукатися до найпотаємніших кутків нашого серця. І в цьому серці запитати себе, де там є місце Бога, яке Бог має місце у моєму серці. І сьогодні можемо ми почути, що Господь говорить до нас через слова Іоанна Павла ІІ, «Дук ін альтум», чи ти випливеш на цю глибину? Чи
чи ти захочеш бути на цій глибині. Але з другої сторони нас одразу може спонукати переляк, що ми можемо дивуватися, якщо ми випливемо на глибину, якщо ми відкриємо наше серце, це буде означати, що та любов, яку ми дістанемо від Бога, яку ми відчуємо, яку ми зрозуміємо врешті, вона нас буде мобілізувати до чогось. Вона нас наново буде до чогось скликати. Я пам'ятаю, коли вже після 2000 року йому було вже дуже важко і ходити, і клякати особливо. Пам'ятаю одну з трансляцій, яка була Божого тіла з Риму. І там був такий фрагмент, коли вже з одної зі стацій перевозили Пресвяті Дари, їхали на машині, такі гарно здоблені. І Святіший Отець також був. І тодішній церемоніарій Пєро Маріні розказував, що Іоанн Павло ІІ дуже хотів, щоб перед Пресвятими Дарами клякнути. Він бачив, що там є Господь. Він бачив, що для нього це є дуже важливий момент, в якому він зараз перебуває, в якому він хоче Богу віддати честь. Цей акт молитви. І коли він клякав, і він вже не міг, і був один момент, коли він чуть не звалився з того клячника, Пєро Маріні розказує, що він тоді як церемоніарій знервувався, тому що Папа Римський чуть з машини не впав із цього клячника, але також і що би було тоді, він міг поранитися. Але після цього він каже, я зрозумів, наскільки глибокою була його молитва. Наскільки глибоким було його переживання, це, власне, виплине на глибину. Відкрий своє серце для Бога. Будь для Бога. Живи з Богом. І цей його приклад цієї святості, цей приклад його глибокого віддання, що я цілковито віддаю себе Богу. Він показує, як можна реалізувати для кожного з нас. Святість – це є дар, яким Господь може обдаровує кожного з нас. Тільки питання, чи ми на нього відкриваємось. Чи наше серце вже пробили ці слова? Чи любиш ти мене? Господь сьогодні в дуже конкретний спосіб питає кожного з нас. Чи любиш ти мене? І, може, одного разу сьогодні нам бракує, щоб ми на ці слова відповіли, і тому ми ці слова чули три рази. Чи можу я сьогодні так стати біля Христа, як стояв Іоанн Павло ІІ, який в цьому Христі бачив всю серцевину свого життя, який цілковито захотів цьому Христу віддати шану, а через цей хрест також особливо захотів бути разом з Богом. Знаєте, коли я пам'ятаю в семінарії, ми особливо є для нас важливим, хто формується в вищій духовній семінарії, на священників, щоб вчити документи, які церква видає. І одним з таких документів це була енцикліка про Євхаристію. Це дуже центральна енцикліка, яка для Іоанна Павла ІІ стала таким моментом, що він видав плід свого переживання з Богом. Еклезія де Євхаристія. Життя церкви є в Євхаристії. Це є ці перші слова, які говорить про цю енцикліку. Іоанн Павло ІІ сказав, що без цього немає нічого. І питання, чи ми хочемо віддати себе в ті ідеології, чи ми наше серце хочемо віддати в сучасний світ, який нам буде говорити, в тебе є багато проблем, в тебе є багато переживань, тобі потрібно стільки багато зробити, тобі потрібно подбати про родину, про роботу, про кар'єру, в тебе стільки всього на голові. А питання, коли ми зможемо зупинитися, щоб подивитися, що без Бога, без Євхаристії, без Слова Божого, яке буде нас проникати, яке буде нас торкатися, яке буде нас змінювати, яке буде робити нас насправді, що ми будемо людьми, які будуть жити християнською надією.
що завтрашнє може бути краще, як сьогодні, якщо ми будемо робити це з Богом. Коли Йоанн Павло ІІ впроваджував весь християнський народ в друге тисячоліття, в третє тисячоліття, перепрошую, він особливо завірив всіх людей, щоб вони були тими, хто в Богові віднайде надію. Тими, хто в Богові буде бачити приклад, як слід своє життя змінювати, щоб для інших стати прикладом. Щоб для інших стати надією або підтримкою для цієї дороги, в якій ми зможемо комусь стати і рукою, і плечем. Щоб допомогти, але не щоб комусь допомогти зійти з цієї дороги. Тому нехай в особливий спосіб цей заклик «Дух ін альтум» випливе на глибину. Сьогодні, через ці сьогоднішні слова, які ми почули з Євангелія, «Чи любиш ти мене?» заохочують нас. Нехай вони нас мотивують до того, щоб ми ще більше своє життя відкривали, ми ще більше своє життя Богу довіряли, щоб наше життя було життям, яке буде змінюватися по-божому, яке буде по-божому особливо показувати іншим, що ми є тими, хто живе, тими, хто приймає Бога, тими, хто хоче, щоб Господь царював у нашому житті.